Олеся, дуже приємно бачити всіх, хто сьогодні зійшов. Розумію, яка зараз ситуація в Україні, не до концертів, але і відміняти вже не було можливості, бо якщо ви бачили на фіші, у нас сьогодні такий спеціальний гість з Америки, ну а вона ніяк не могла полетіти в інший час, от, тому вже концерт відбувається в таких революційних умовах. Але ми постараємося зробити все можливе від нас, щоб, незважаючи ні на що, ви ні в якому разі не пожаліли, щоб ви сьогодні знали. І я хочу запросити на цю сцену колектив, з яким разом ми сьогодні виступуватимемо, академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Табіє», художній керівник «ТНР». Свою фотографію, знаєте, подивився на неї і тепло мені стало, а вже так не придивлявся, що написано точно, але надіюся, що там було написано, що сьогодні наш концерт відбувається як презентація компакт-диску, який ми записали з оркестром «Кантабіле». Диск називається «Illusion», як і перший тір на цьому концерті. Він написаний відомою українською композиторкою Богданою Фроляк для Остапа та Ольги Жуків. І нам дуже приємно саме з цього твору наш концерт і розпочати. Ну і бракує ще одного учасника нашого концерту Ольги Жутко.
представлено туди, ближче до себе. Мікрофон, щоб не ходити. Наступний твір – це твір в оригіналі написаний для віолончелі соло. І вже є такі випадки в музичній літературі, коли твори відомих композиторів, відомі твори, хіти чи шедеври використовуються іншими композиторами. Причому у різний спосіб. Це можуть бути цитати в рамках якогось твору, коли використовується фрагмент. Це можуть бути парафрази, варіації на тему, фантазії. Але є також такий напрямок у музиці, який не набув на сьогоднішній момент такого широкого, якогось масового підходу, але тим не менше також зустрічається в музичній літературі, коли композитор бере твір, пише поверх цього твору якусь свою мелодію і утворюється абсолютно новий твір. І яскравим прикладом, власне, такого композиційного прийому є твір Баха, який аранжував чи додав мелодію інший відомий композитор Гуно, Шарль Гуно. І тепер це як самостійний твір Бах, Гуно, Аве Марія. І ось щось подібне зробила Богдана Фроляк. Вона на відому прелюдію з першої сюїти для віолончелі соло, цього ж таки Баха, додала мелодію, додала оркестр, і вийшов абсолютно новий твір. І от, власне, цей новий твір Бах, Фроляк, прелюдія, ми вам зараз виконаємо. Thank you.
так краще. Буду більше бігати, ніж грати. Для тих, хто прийшов не на перший твір, а вже на третій, або на другий, нагадую, що всі твори, які сьогодні звучать, ви можете почути вдома ще раз, придбавши диск після концерту. Він називається «Алілюшн». Це твори з диску, який ми випустили разом з камерним оркестром «Кантабеля». І серед тих творів, мабуть, найвіртуозніший твір – це твір, який прозвучить зараз. «Дюпор етюд». Більше ніж 2000 років тому. Ну, ми знаємо, що китайська культура дуже, дуже така давня, і тому все, що стосується Китаю, це має тисячі років. Цей інструмент є дуже популярний до сих пір в Китаї. Це був такий панський інструмент, бо історія, в зв'язку з тим, що ви бачите, досить габаритний, то вуличні музиканти не могли його використовувати, тому що він з собою важко носити, тому вони більше грали на китайській скрипці і на китайській лютні. Ну а китайська арфа – це був більш такий інструмент для панів, які жили в палацах. Тому його використовували, власне, такі найкращі музиканти, які грали для імператорів, ну і інших таких видатних і багатих заможних китайських родин. Зараз прозвучить твір, який називається «Концерт закоханих метеликів». І
Він має програму. Це відома історія з китайського епосу, яку я вважаю варто швиденько переповісти. Яка їхня версія Ромео Джульєтти, правда, не дуже повільна, не дуже схожа, але така є історія про кохання. Жила дівчина, і вона дуже хотіла в школу йти. А в той час в школу могли в Китаї йти тільки хлопці. І вона постійно просила своїх батьків, що віддайте мене в школу, ну а вони ніяк не могли так зробити. І вона пішла з дому, переодягнулася хлопцем і поступила в школу. Там вона познайомилася з іншим хлопцем, який дуже їй припав до душі, вона в нього закохалася, а хлопець, звичайно, абсолютно був впевнений, що це є також хлопець, бо школа була для хлопців. І через деякий час так сталося, що з дому дівчини прийшла звістка, що дуже погано з мамою, треба вертатися додому. Вона розуміла, що, мабуть, вона вже сюди ніколи не прийде, але, незважаючи на це, вона не змогла признатися хлопцю, що вона, власне, є дівчиною, лише попросила його, щоб він колись її провідав. От вона повернулася до себе в селище, в принципі, там налагодилося все в її сім'ї, мама виздоровіла. І закінчилось навчання також у школі. І хлопець прийшов, тому що він хотів провідати свого найкращого друга, вирішив провідати, власне, цю дівчину вдома. І коли він приїхав і зрозумів, вона йому сказала, що насправді вона ніякий не хлопець, вона є дівчина, красива дівчина, він в неї закохався також, але на той момент її фактично вже віддали заміж. Ну, в Китаї, ви знаєте, і дотепер в багатьох селах і селищах ці традиції, так мовити, існують, що не молоді вирішують, хто з ким буде одружуватися, а це рішення приймають батьки. І батьки вирішили віддати, пообіцяли цю дівчину іншій багатій родині, де був хлопець, і вже все йшло до весілля. Ну і коли молоді, власне, побачили, що вони люблять один одного, а дівчина вже фактично не може з закоханим одружитися, вона йому це все розповіла, і був страшний розпач, закоханий. Вернувся додому, впав в страшну депресію і фактично від цієї туги помер. І дівчина попередила свого власного чоловіка майбутнього, що вона одружиться за однієї умови, якщо їй дозволять перед весіллям прийти на могилу. І коли вона прийшла на могилу хлопця свого коханого, то почалася страшна буря, яка розмила могилу, могила розкрилася, та яма, де, власне, була труна, і дівчина скочила в ту яму, і за нею, фактично, земля також закрилася, і вони там обоє померли. І на їхньому місці закінчилася буря, вигнило сонечко, з'явилася веселка на небі, і було видно, як в небо здіймаються два метелики. Ну, от така сумна, трагічна історія про кохання з китайського епосу. Ну, а зараз цю історію вже музичною мовою розповість наша гостя з Америки. Вона є американка китайського походження, Елісон Джин. Вона з Клівленду, штат Огайо. Вона є лауреатом більше 30 міжнародних конкурсів, причому володіє досконало не лише інструментом дужен, але і фортепіано. Виступала неодноразово в найпрестижнішому залі Америки в Карнегі-Холл. Останній концерт там відбувся в суботу. І вона тут, на моє запрошення, оскільки вона серед різних конкурсів також перемогла на конкурсі міжнародному незалежному музичному конкурсі «Individuals» в номінації «Народні інструменти». І як лауреат, лауреата першої премії, я її запросив в Україну, тому, здається, це такий дійсно унікальний випадок, незважаючи ніякі труднощі, вона тут, незважаючи на революцію, я сказав, що можеш їхати у Львові, в неї вчора був концерт, і в Луцьку все спокійно, це не Київ, тут люди більш згуртовані, в тому сенсі нема таких.